Триває реконструкція галицинівських очисних споруд. Вже повністю модернізована будівля решіток. Які роботи виконуватимуть далі, показали миколаївським журналістам. Цим очисним спорудам 47 років, каже директор комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. Вони застаріли як морально, так і технічно. Однак до 2006 року їх модернізація була неможливою, тому що такі роботи вимагають коштів, яких місто в своєму бюджеті не має. Європейська практика каже про те, що серцем міста не є очисні споруди води, а серцем міста є очисні споруди каналізації. Тому що все, що відбувається з водою, потім попадає сюди. І ми повинні з вами відповідально, дуже відповідально відноситись до того, що відбувається тут. Тому що якщо нема каналізації, немає води. Повна реконструкція очисних споруд стала можливою завдяки коштам Європейського інвестиційного банку, каже міський голова Олександр Сінкевич. І хоча угода між Україною та ЄІБ щодо впровадження проекту розвитку системи водопостачання та водовідведення у місті Миколаєві підписали ще 2010-го, фактично процес виконання першого контракту розпочався лише у 2016 році. З обранням Олександра Сінкевича міським головою було вирішено питання сплати ПДВ на основі співфінансування з бюджету міста. Нещодавно місто Миколаїв отримало гарні новини, що цей проект ратифіковано ще на 5 років, а також ратифікована грантова складова. Це означає, що місто Миколаїв отримає 5 мільйонів євро безповоротних коштів. Це означає, що місто Миколаїв отримає фактично гроші, які не потрібно буде повертати. Підприємство провело міжнародні торги серед підрядних організацій, що виконуватимуть другий етап реконструкції очисних споруд, розповів директор з питань стратегічного планування підприємства Віктор Пісоцький. Другий етап реконструкції буде осуществлятися вже непосередньо в зоні біологічної очистки. Тобто ми будемо будувати нові аеротенки, нову систему дегідрації іла і хранення. В ітогі ми хочемо довести повністю ці сооруження до, скажімо так, європейського рівня, повністю провести реконструкцію і знизити, точніше, мінімізувати негативне якесь воздействие на екосистему ріки Южний Буг, ну і, звісно, всього Чорного моря. Методи очистки класичні, каже Віктор Пісоцький, однак їх модернізують згідно зі світовими стандартами. Система аерації буде переділена повністю, буде переділена система обезвоження і хранення іла. Тобто ми улучшимо серйозно біологічну очистку. Нічого радикально в самій технології не міняється. От. Просто вона доводиться до сучасних стандартів. Ну, ви розумієте, пройшло 40 років, багато що помінялось. От. Тому приміняються і інші реагенти, і інші машини, матеріали. Під час реконструкції, каже директор комунального підприємства «Миколаївводоканал», велику увагу приділятимуть і енергозберігаючим технологіям. Ми будемо не тільки міняти обладнання, а ми будемо ставити обладнання, яке вже не споживає ту кількість електроенергії, яку споживає це обладнання. І це дасть змогу так трошки нівелювати і тарифами, і нашими витратами на очищення стоків. Вартість робіт – 10 мільйонів євро. Містяни не відчують жодних незручностей, каже директор департаменту ЖКГ Сергій Корінєв, адже всі роботи проводять без зупинки очисних споруд. Перший етап співпраці з Світовим банком також торкнувся каналізаційних колекторів, один з яких зараз в процесі будівництва «Помалий морський». Але в процесі і будівництва цього каналізаційного колектора, і обслуговування житлового фонду ми стикаємося з багатьма випадками, коли в нашу дощову каналізацію заведені каналізаційні стоки. В процесі експлуатації переключаємо всі ці стоки і максимізуємо потрапляння всіх каналізаційних стоків саме до цих очисних споруд. Всі роботи проводять за наглядом, у тому числі технічним, європейських партнерів, каже міський голова. Все це робиться згідно світових тенденцій, і ми можемо сказати, що за 5 років місто Миколаїв отримає нові очисні споруди, які будуть за всіми європейськими нормами очищати воду, яку ми будемо скидати в річку Південний Буг. Можливо, ми зможемо з вами іскупатися найближчим часом в цій річці, як це було раніше. Окрім будівлі решіток, замінено самоплинні колектори на вулицях Кузнецька і Адмірала Макарова, 200 і 1900 метрів відповідно, а також реконструйовано 60 оглядових колодязів. Тривають роботи і на Маломорській. Що стосується другого етапу реконструкції, він триватиме близько 2 років з моменту початку будівельних робіт. Наталія Якобсон, Олексій Семенуха для МСН.